Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. І наша команда готова розказати про події середи, актуальні на цю годину. На лінії вогню знов опинилися два райони Дніпропетровщини. Ворог тричі вгатив вночі по Нікопольському та один раз по Криворізькому районах. Бив зі ствольної артилерії, градів та ураганів. Поцілив по Широківській громаді на Криворіжжі, по Нікополю та Червоногригорівській громаді. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, по Червоногригорівській громаді окупанти випустили 40 снарядів з РСЗВ. На щастя, обійшлося без постраждалих. Під приціл потрапили місцеве підприємство та електромережа. Без світла лишилося 600 домівок. Наразі фахівці відновлюють електропостачання. Ворожі снаряди пошкодили також капітально відремонтовану торік Нікопольську трасу. По Нікополю ворог двічі вдарив зі ствольної артилерії. На щастя, ніхто з людей не постраждав. В результаті обстрілів було пошкоджено 6 житлових будинків, 4 господарські споруди, автівка та газогін. Також сталася пожежа в одному з будинків, вогонь загасили, до ліквідації наслідків залучено 7 рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. Ніч в Криворізькому районі пройшла майже спокійно. Була обстріляна прикордонна територія Широківської громади без руйнувань, без постраждалих. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. Війна не час для салютів. В Україні заборонять продаж, передачу та використання салютів і петард. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт. У першому читанні за нього проголосували 250 депутатів. Автори кажуть, багато українців через повномасштабне вторгнення були змушені тікати від вибухів та постійних обстрілів. А відтак у їхніх серцях оселився страх перед гучними звуками. Страждають через піротехніку і тварини. Водночас заборона не поширюється на використання піротехніки ЗСУ, Нацполіції та аварійно-рятувальними службами. Покарання для порушників – від 595 гривень до 1020. Живий ланцюг єдності. Одноіменну всеукраїнську акцію до Дня Незалежності України запустили лисичани. Кажуть, сьогодні, як ніколи, кожен українець потребує слів підтримки. Доєднатись до флешмобу просто. Треба записати відеозвернення до людей з будь-якого міста, села чи селища України. Обов'язкова умова – починати відео словами «Привіт, друже». Вказати, до кого ви звертаєтесь, звідки ви самі, а далі – беру тебе за руку. Потім потрібно сказати щось хороше про населений пункт, якому передає привіт та висловити слова підтримки. Наприклад, привіт, друже, з Херсона, я вчителька з Лисичанська. Беру тебе за руку, сумую за теплим морем Херсонщини та за її солодкими кавунами. Разом ми витримаємо та подолаємо всі незгоди. Зняти матеріал викладаєте на сторінці Facebook з хештегом «Всеукраїнський ланцюг єдності». Ми не можемо зараз взятися за руки, як зробили це у 1990 році. Проте ми можемо передати слова підтримки та теплоту своїх долонь навіть через екран. Приєднуйтесь до акції, записуйте відео і викладайте на своїх сторінках у соціальних мережах із хештегом «Всеукраїнський ланцюг єдності». На жаль, наша країна переживає зараз важкі часи. І тому ми маємо, як ніколи, підтримати один одного, показати усьому світові, що незважаючи на окупацію деяких наших місць і сіл, ми разом, ми сильні, ми українці. Ніби кратери на місяці. У Дніпрі все частіше впадають в око перехожих дірки в асфальті. Як пояснюють у міськраді, причина появи проваль – промисловий характер міста. Є багато покинутих неробочих мереж, які не мають мітки на топографічних картах. Ще один фактор – збільшення кількості опадів. Через зволоження ґрунту виникають порожнини та утворюються просідання асфальтового покриття. Але через воєнний стан комунальники ліквідовують лише ті провалля, які виникли через пошкодження каналізаційних, водопровідних та зливових мереж. Один із таких прикладів – вулиця Короленка. Там проблеми з каналізацією, тому фахівці спершу все відремонтували та готують ділянку до асфальтування. Була обстежена ділянка каналізації, яка проложена під проїзною частиною на глибині близько 4 метрів, за результатами якої було встановлено, що воно має пошкодження. Позавчора було ліквідовано це пошкодження, зроблена вставка, проведена
зворотній засіб ґрунту і та відшлакована. На теперішній час проводяться роботи щодо підготовки до асфальтування. Асфальт десь вже в дорозі. На сьогоднішній вечір буде ця ділянка заасфальтована. З початку року було організовано роботи по поточному ремонту, а саме усунення аварійної ямковості. І було навіть встигнуто усунути такі роботи на площі 52 тисячі квадратів. Але через введення воєнного стану та неможливість оплати казначейської державної служби України таких робіт, вони на сьогодні призупинені. І навіть виникла заборгованість за зазначені роботи у сумі більше 23 мільйонів гривень. Недопалки, пляшки, фантики та всяке ганчір'я. Такі скарби від дніпрян та гостей міста знаходять працівники Дніпроводоканалу у фонтанах та поблизу них. На балансі підприємства 15 водограїв. Щодня комунальники прибирають поверхню води від сміття, раз на тиждень чистять пило смоком, а двічі на місяць проводять так зване генеральне прибирання. Спускають воду і ретельно вимивають чашу від мулу та іншого непотребу. Фонтан не буде працювати одну добу. Чистка займає порядка 6-8 годин, потім призводиться набір води в чашу фонтану. Сьогодні цей фонтан, завтра фонтан театру, опери, балету, там, післязавтра сквер. Щоденно призводиться мийка різних фонтанів. Документи англійською та шеренг авто. Дія запускає бета-тест нових послуг. Відтепер закордонний паспорт, посвідчення водія та техпаспорт у дії – латиницею. Таке нововведення через те, що документи в дії хотіли визнати Польща, Молдова та ще низка країн. Основна мета бета-тесту – перевірка коректності показу документів англійською та правильно заповнені всі поля. Важливо, щоб взяли участь українці, які зараз перебувають за кордоном, зазначають у Мінцифри. Аби взяти участь, потрібно мати один з документів. Це може бути закордонний паспорт, водійський або техпаспорт. Ще одна корисна функція – шеринг авто. Її вже презентували в лютому, та вона стала недоступною після повномасштабного вторгнення Росії. Наразі реєстри знову працюють, і Мінцифри хоче відновити послугу шерингу авто в дії. Для цього потрібно ще раз затестити послугу, щоб переконатися, що все працює належним чином. Взяти участь у бета-тесті повинні дві особи – власник авто та водій, який бажає стати користувачем. Для цього знадобляться закордонний паспорт або ID-картка, посвідчення водія. А тим, хто дає свою автівку, необхідно мати ще й техпаспорт. «Укрпошта» планує випустити першу українську НФТ-марку. Виручені кошти спрямують на потреби ЗСУ. Про це генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський повідомив у своєму телеграм-каналі. Першою маркою в НФТ-форматі стане вже відома «Руський воєнний корабель іди» у відомому напрямку. Та оскільки за «Укрпоштою» законодавчо не закріплено право випуску марок такого формату, національний поштовий оператор проведе конкурс на вибір партнера, який організує випуск, розміщення та продаж електронних марок. Взяти участь у конкурсі може будь-яка юридична та фізична особа – суб'єкт господарювання. Конкурсні пропозиції надсилайте на електронну адресу з позначкою «Конкурс». Дедлайн – 29 серпня. Рятувальники – герої без зброї. Вогнеборці Дніпропетровщини оголосили конкурс дитячих малюнків у пам'ять про екс-речницю ДСНС області Дар'ю Гречищеву. Нагадаємо, трагедія сталася 15 вересня 2021 року на проспекті Богдана Хмельницького. Там вибухнула автівка, у якій знаходились Дар'я та інструктор громадської організації «Український легіон» Олексій Кавлак. У пам'ять про загиблу та до Дня рятувальників, який відзначатимуть 17 вересня, і започаткували творчий конкурс. Взяти участь у ньому можуть діти від 6 до 18 років. Роботи оцінюватимуть у трьох вікових категоріях. Своєю творчістю малеча може подякувати надзвичайникам за їхню нелегку працю. Подробиці конкурсу на офіційній сторінці надзвичайників області у Фейсбук. Боротимуться за перемогу у воді та на суші. У Дніпрі пройде благодійний турнір з акватлону. 3 та 4 вересня професіонали та любителі змагатимуться за звання кращого, а ще збиратимуть кошти для ЗСУ. Випробовуватимуть свої сили в акватлоні, бігу та плаванні. Щоб зареєструватися, спортсменам потрібно зробити невеликий донат від 300 гривень. Кошти передадуть благодійному фонду і витратять на обладнання та екіпірування для наших захисників. Загалом організатори планують зібрати 300 тисяч гривень. Відтак, спортивні поєдинки сьогодні не тільки загартовують дух, але й наближають нас до перемоги.
Це буде дистанції 1 та 3 кілометри плавання вокруг острову. Та на наступний день, у неділю, на стадіоні буде бігові дистанції. Це 1, 5 та 10 кілометрів. Так можливо і приймати участь як і в акватлоні, так і роздільно кожної дистанції у плаванні та у бігу. І це була остання інформація. На цю годину продовжуємо й далі наближати нашу перемогу кожен на своєму фронті. Бережіть себе, до зустрічі у наступному випуску новин на відкритому.